Лідери країн Великої Сімки домовилися подовжити антиросійські санкції. Про це йдеться в декларації, яку ухвалили на саміті в Японії. Сімка наполягає на цілковитому виконанні мінських угод, рішень нормандського формату і тристоронньої контактної групи. Доки Росія не виконує своїх зобов'язань, санкції не скасують. Британський прем'єр Девід Кемерон каже, рішення ухвалять уже найближчими тижнями. Що стосується Росії, країни Великої Сімки вважають життєво необхідним подовжити санкції в червні. Водночас Велика Сімка заявила про готовність посилити антиросійські обмеження в разі загострення ситуації. У відповідь Москва оголосила подовження до кінця 2017 року заборони на імпорт харчів з країн, які підтримують санкції.